Це Оксана, журналіст, сьогодні телефонувала до вас, пам'ятаєте? Ви вже звільнилися? Можете говорити? Ну, я не зовсім звільнилася, але говорити можу. Дивіться, хотіла розпитати з приводу отої лісоділянки, на яку нібито ви писали заяву. А чого вас такі питання цікавлять? А що там незаконного? Я не стверджую, що там щось незаконно. Хочу дізнатися. Ну, то чому ви питаєте тоді? Ну, я звернулася до вас як до першого джерела, щоб мати точну інформацію. Що там буде в тому Гущівському хуторі? Всі інші питання до юриста. А якого юриста? Ну, якщо ви знайшли мій номер телефону, то я думаю, що ви всі дані теж інакше можете знайти. Я можу вам підтвердити факт, що так, я маю ділянку.